Недільний ефір на Галичині продовжує інформаційна програма «Підсумок тижня», якими подіями запам'яталися нашим журналістам. Сім днів, що минають, поговоримо найближчим часом. Мої вітання всім, хто нас дивиться. Дорогі квадратні метри. Попит на нерухомість Івано-Франківську зростає. Попри високу вартість квартир, охочих придбати їх чимало. Тож, оскільки прикарпатцям обійдеться покупка житла, підрахувала наша Ольга Бабенко. Ми знаходимося зараз в двокімнатній квартирі, яка знаходиться в центральній частині міста поряд з парком Тараса Григоровича Шевченка. Вона складається, одна кімната зал 17 квадратів, також гарна, велика, красива, простора спальня 20 метрів квадратних, повністю готова до заселення. Ось такі квартири. До 65 квадратів в новобудові з ремонтом. Нині найбільш популярні в Івано-Франківську, каже ріелтор. Хоча найбільший попит залишається на однокімнатне житло. Тільки хочуть новобудові в розвинених житлових комплексах, але з цього року пішла тенденція іменно з ремонтом. Сім'я приїжджає, то відповідно вони не знають, чи тут майстрів, хто, до чого прийшли. Треба це більш підняти питання, швидко сім'ю заселити, і вони готові платити більше грошей. Експерти кажуть, попит на нерухомість в Івано-Франківську зріс. Купують квартири частіше, ніж до війни. І тепер левова частка покупців – вимушені переселенці, які вирішили залишитися на Прикарпатті. Пані Тетяна родом з Маріуполя. У жовтні 2022 року жінка приїхала на Прикарпаття. Тоді ж почала шукати житло. Коли ми приїхали, ми остановилися зразу у знайомої. Тобто ми пройшли три общежиття, де було все зайнято, і ми через ріелтора іскали і шукали квартиру. Відтоді вона має квартиру в Івано-Франківську. Проте скаржиться, вартість оренди висока. Квартири дуже дорогі, дуже дорогі. Ту зарплату, яку ми получаємо, фактично вона уся йде на оплату. Ми платимо оренду плюс комунальні послуги. Оренда від 10, ну є десь чуть менше, але це вже умови, самі розумієте, не дуже такі багаті. Ну, ми вже не шукаємо багаті, тобто, щоб були елементарні засоби, це вода, світло, опалення, тобто, щоб воно було. А якщо ти платиш 10 тисяч за оренду плюс комунальні послуги, виходить 2800, 2900 ти додаєш до оплати за комунальні послуги. І таких, як пані Тетяна, сотні. Чимало переселенців після вимушеного переїзду до Івано-Франківська придбало тут житло для постійного проживання. Зараз трошки змінився взагалі покупець. Більшості вони хочуть готового житла. Тобто ті, які змушені були переїжджати, попередні роки вони розглядали, це 22-23 рік, вони розглядали це як тимчасовий прихисток і більше була оренда все ж таки популярніша. То зараз вже люди розуміють, що ситуація трошки надовго затягується і тому зосереджуються і вже хочуть тут проживати таке на постійному місці проживання, перевозять свої сім'ї, свої родини. Це в середньому стична сім'я, це десь 35-40 років, такий середній клас. Є різного, є фахівці, робітників, які з тих підприємств там зруйнувалися, приїхали на нас. Також є тенденція велика і військових, медикині, з сім'ями. Разом з великим попитом зросли й ціни на нерухомість, кажуть фахівці. Від початку року вартість піднялася на 10-15%. Ось така двокімнатна квартира площею 62 квадрати із ремонтом – 65 тисяч доларів. Зараз це середня вартість на ринку. Київські ціни, як вивезти золоту серединку? Середня від будівельника – від 700 доларів за метр квадратний, і квартира вже з ремонтом, можливо, 1700 доларів за метр квадратний. Ось такий розгляд. І тобто до вибору, до кольору є великий вибір. Є чого вибирати. Будівництво нових квадратних метрів в Івано-Франківську у розпалі. Будівельні компанії відновили свої роботи, і мало того, що відновили, закінчують старі свої проекти, вони зараз масово починають нові будівельні майданчики. Це одна із найбільших місцевих будівельних компаній. Зараз у фірми 15 активних великих об'єктів, три з яких абсолютно нові, розпочаті після повномасштабного вторгнення. Всі будови працюють активно досить, ми почали нові проекти. У нас цього року введено дуже багато квадратних метрів в експлуатацію. Це фактично більше, ніж ми вводили раніше. За рахунок того, що потребує зараз ринок саме готового житла, ми збільшили свої темпи будівництва. Наша будівельна фірма, ми як найбільший забудівник зараз в Івано-Франківську, ми вийшли фактично більше, досягнули і перевищили рівень довоєнний.
Нині левова частка проданих помешкань – це великі за площею квартири, кажуть забудовники. Якщо раніше трикімнатні квартири купували в останню чергу, то тепер робляться ще на стадії будівництва. Велику стимуляцію цьому дали саме державні програми. Це є відновлення, це коли втрачене житло і видається житловий сертифікат. Або є оселя, це є державне кредитне, це є державне іпотечне кредитування житла. Тут люди розглядають більші площі, тому що розуміють всі переваги саме цього розтермінування і цього кредиту в гривнях на 20 років. І тому хочуть все ж таки більші квадратні метри. А от охочих винаймати квартири в Івано-Франківську практично немає. Ті, хто вже купили хати, скинулися і поз'їжджалися вже на свої квартири, відповідно, ніша стала більшою. Пропозицій більше, ніж люди, які хочуть орендувати. Відповідно, немає немає такого попиту, відповідно, кожен починає депенгувати цінами. І ринок просів, що тепер навіть однокімнатні квартири вторинного ринку, так можна взяти навіть від 5 тисяч гривень. Експерти запевняють, найближчим часом ціни на оренду житла не зміняться, проте вартість квадратних метрів ростиме і надалі. Дізнатися про своїх рідних та знайти відомості про них на Прикарпатті розсекречують документи про виселення людей до Сибіру, а саме тих, кого називали куркулями. Їх публікує Державний архів Івано-Франківської області. Побував у ньому і наш Денис Лужний. Більше не цілком таємно. Справи родин, яких примусово вивезли до Сибіру у 50-х роках минулого століття, тепер у відкритому доступі. Підходимо до фонду. Витягуємо справу виконком Станіславівської обласної ради, список куркульських господарств, відкриваємо і бачимо, що Костенюк Марія Іванівна, 1882 року народження, уродженка і жителька села Тулуків Заболотівського району, до 1940 року і в період німецької окупації мала землі 16 гектарів, 4 коней, 5 корів. Радянська влада Марію Іванівну визнала заможною та відправила до Сибіру. Відкриваємо архівні документи за 1950-51 роки і розуміємо, таких як вона, чимало. От їх тут багато і ціла книга складається з таких переліку таких людей. Тобто це всі були депортовані, репресовані люди. І по кожному йде відомість, за що його саме виселяли в далекі межі. Усі ці люди отримали клеймо «Куркуль» та були репресовані через спротив радянській владі. Людина, яка народилася на своїй землі, яка постійно тут працювала, якій батьки лишили той сільськогосподарський реманент, лишили млин, худобу і так далі. Один день приходить радянська влада і каже, ти мусиш це все віддати в колгосп, якщо не віддаш, значить відправишся в Сибір. Є люди, які погоджувались, віддавали це все колгосп, тому що виходу не було. А інші, крім того, що вони були заможними, також і допомагали українській повстанській армії. З архівними документами йдемо в кабінет оцифрування. Саме тут їх сканують. Роблять це у високій роздільній здатності. Незважаючи на те, що документ є відносно молодий, тобто 75-80 років, але через машинописний текст чимало літер не читається. І після оцифрування відбувається додаткова корекція для того, аби користувач, який віддалено отримує вже електронний документ, зміг прочитати інформацію. У сусідньому кабінеті працює пан Микола. Чоловік публікує ці документи на сайт Державного архіву. У нас список відсканований куркульських господарств Станіславської області. От там перший, справа. І так тут пішли вони ці документи. Людина, звичайно, заходить, читає ту інформацію, що може вичитати. Щоправда, здійснювати пошук тієї чи іншої людини потрібно вручну, адже архівні документи відскановані лише у форматі фотографії. Майже літо. Від початку цього року метеорологи зафіксували на Прикарпатті 37 температурних рекордів. Проте, кажуть, лякатися не потрібно. Нетипове для березня та квітня тепло – це наслідок африканського циклону. Яких ще погодних сюрпризів очікувати у найближчі дні, наша Вікторія Резун знає.
Весна цьогоріч настала значно раніше, кажуть метеорологи. А відтак чи не щодня вони фіксують нові температурні рекорди. Так само були відмічені і в березні місяці температурні рекорди. І у березні у Івано-Франківській станції Івано-Франківській та Коломиї були перевищені абсолютні місячні максимуми температури повітря за весь період спостереження у березні. Показники термометра у березні-квітні цього року стали рекордними за весь період спостережень, кажуть синоптики. А це за останні 33 роки. Є такий журнал, і в такий-то день, якщо перевищує температура від історичного, то ми тоді його і фіксуємо як історичний максимум. Оце ми бачимо, оце зараз над нами температура. Оце збільшується, сонячне скрізь гріє, вся Україна без опадів. Прикарпатці природнім сюрпризом тішаться. На початку квітня вже така тепла погода, це дуже радує. Трохи піднімається настрій, якось все по-весняному, класно. Тому я дуже-дуже рада. Скільки років я живу, я не пам'ятаю такої погоди. Стало легше на вулиці ходити, не потрібно одягати купу одягу на себе. Гуляти більше з дитиною. Ну і, звичайно, яскравіше все виглядає. Психологи кажуть, потепління добре впливає на настрій та самопочуття. Проте лише якщо людина не має метеозалежності. Коли йде збільшення світлового дня і є зростання сонячної активності, то наші рецептори в очному дні реагують, виробляється більше хороших позитивних гормонів і настрій реально піднімається. Тобто оця весна – це дуже добре. Коли збільшується світловий день, люди це відчувають. Синоптики кажуть, у всьому винен теплий африканський циклон. Високі показники денної температури від 25 до 27 тепла обумовлені поступленням теплої повітряної маси з південного заходу африканського континенту. Тобто ви, може, чули, знали, що піщані бури впливали на Європу і однозначно на Західну Україну. Проте вже цього місяця очікується невелике зниження температури та підвищення вологості, прогнозують метеорологи. Від 90 гривень за кілограм помідорів і огірків та 15 за пучок редиски. На прилавках прикарпатських ринків продавці активно реалізують ранні овочі. Про ціни на них та як правильно вживати ці продукти, аби насититись вітамінами, а не навпаки. Нашкодити собі у сюжеті наших кореспондентів. Огірки по чому тут? Огірочок 90 гривень. Карпатський і черупці. Слухай. Японія. Прилавки центрального ринку Івано-Франківська заповнені свіжими овочами. Найбільш затребуваний товар, кажуть продавці, огірки, помідори, перець, зелена цибуля й молода капуста. Більшість таке весняне, що хочеться салатів. На розкладках більшість овочів привезені із-за кордону. Відтак ціни на них залишились ще на рівні зимових. Помідори від 90 гривень до 140 – це йде черрі. Помідори ще не дешеві, бо ще нема нашої помідори, тож то йде привозна. З українського городу є вже зелень, капуста й огірок. Постачати їх на ринок підприємці активно розпочали лише тиждень-два тому. Капуста молода подешевіла, огірок подешевів. Капуста подешевіла на 20 гривень, огірок теж від коштував тиждень назад ще 150 гривень, а вже зараз він коштує 90. Це йде наший огірок, тепличний. Кожен день ціна міняється, кожен день новий завіс. Капуста 65, огірочок 90, закарпатський, брошнівський, франківський. Останні кілька тижнів покупці активно купляють її редиску. Вона теж із місцевих теплиць. Ціна на неї знизилась. Пучок зараз вартує 15-20 гривень проти 30 ще місяць тому. А от якщо брати на вагу, виходить ще дешевше. І можна торгуватись. Редиска Закарпаття 50-45, хто скільки бере, ціни договорні. Скуповується нині й пенсіонерка Леся. Каже, в неї стандартний набір – огірки, помідори, цибуля й капуста. Бере все, але небагато. Так, аби вистачило на салат онукам. Дві помідори, дві огірки, з'їсть, за якийсь час, я гадаю, завтра-позавтра, може, дешевше ще буде. Та для мене пенсіонерки – то дорого.
Беру, що найдешевше, не знаєте що. Купаю то огірки, то помидори дітям. Ді собі, ні, дітям не маю. Фактично помінню, хіба хтось там тут день народження чи щось таке, там Христини, то там взяти. Так, дві помідорки, два-три огірочки, одну капустину, одну цибульку. Таке, всі помінюю. Так, на одну вечерю вже. На вартість того чи іншого овоча впливає чимало факторів, пояснюють економісти. Дуже часто навіть самі продавці пояснюють, що один і той же огірок їм, наприклад, вчора завезли по тій ціні, а сьогодні вони вже завезли, вони вважають, що свіжіший, новіший, чи навіть від іншого постачальника, він є вже дещо дорожчий. Тобто, якщо у вас немає в якого постачальника, якого стабільно, ви приймаєте той, який, по якій вам його пропонують, тому що ви хочете мати і гарний. А з іншої сторони, ви ще мусите і реалізувати той, який ви купили раніше, тому той вже який стояв 1-2 дні, він може бути дешевший і по іншій ціні. І додають, теперішня вартість овочів буде незмінною аж до Великодня. Після ціни стануть нижчими. В міру того, що пропозиція буде досить велика, термін зберігання ранніх овочів, він є дещо меншим, тобто, тому що вже і температура повітря вища, так і може бути навіть зависока для того, щоб ці овочі збереглися там 1, 2, 3 і більше днів. І тому, відповідно до цього, трошечки ціни почнуть знижуватися, які пов'язані якраз з цією сезонністю. Окрім вартості ранніх овочів, покупцям варто зважати і на їхню користь, адже майже в усіх продуктах, які вирощені у теплицях та парниках, є нітрати. Якщо ми говоримо про овочі, які ростуть на грядках, дуже часто для прискорення їхнього дозрівання використовують добрива і часто в надмірних кількостях. Тобто можна зробити органічним грядку, якби таку теплу грядку, там автоматично буде швидко рости вся зелень. А можна зробити хімічним способом. І це якраз хімічний спосіб, він дається в знаки, тому що нітрати, вони в організмі перетворюються в нітрити, які блокують гемоглобін. Тобто, по суті, ми думаємо, що ми з'їли вітамін, а по факту в нас в організмі кисень погано переноситься і доставляється до наших тканин. Через перенасиченість нітратами можуть з'явитись інші симптоми. Виникає загальна слабість, можуть бути болі в животі, може бути просто якась нудота, там головний біль, отакого плану симптоми. От. І якщо у великих кількостях, то там може бути нудота, блювання, може бути пронос, тобто мається на увазі, якщо там сильно переборщили із добривами. Тому перша допомога буде багато води і сорбенти для того, щоб максимально забрати той агент, який викликав ці неприємні симптоми. Подбати про безпечне вживання ранніх овочів медики рекомендують заздалегідь. Придбані продукти варто замочувати та купляти у перевірених продавців. Ви дивитесь програму «Підсумок тижня». Далі коротка інформація від наших ділових партнерів на правах реклами. Час мене швидко, не перемикайте. Джерело Якова. Зроби ковток здоров'я. Отримують гранти на навчання та підвищення стипендій. Верховна Рада у першому читанні підтримала ініціативу про зміни в фінансуванні вищої освіти. Про те, що вони передбачають, наша Вікторія Резун розкаже. Цей законопроєкт прийняли в березні 2024 року. Відтак студенти зможуть не лише отримати кошти на вступ до будь-якого вишу, а й одержуватимуть стипендію у розмірі мінімальної зарплати. Проте це стосується лише окремих спеціальностей. Прийнятий законопроєкт змінює всю систему державного замовлення. Важливо, що кількість грошей на підготовку фахівців не змінюється. Однак держава буде замовляти ті професії, в яких вона або платить повністю заробітну плату, наприклад, учителі, медики, або є монополістом у наданні робочих місць, наприклад, Укрзалізниця, атомна енергетика тощо. Третя група – це спеціальності, що потрібні для національної безпеки та оборони, або дефіцитні напрямки, як, приміром, специфічні інженерні спеціальності, українознавство та схожі малопомітні речі, що є насправді фундаментальні для держави. Що ж стосується грантів на навчання, то їх може отримати студент будь-якої спеціальності. Усі здобувачі, які за результатами здачі іспитів у формі зовнішнього незалежного оцінювання, одержать відповідні бали від 150 і вище балів, отримають можливість одержати
повне або часткове фінансування через грант свого навчання державою. Як це відбуватиметься? Такому здобувачу відкриватиметься спеціальний рахунок, на який щомісяця поступатимуть кошти відповідно до тієї кількості балів, яку він набрав за результатами здачі незалежного зовнішнього незалежного оцінювання. Катерина – четвертокурсниця. Дівчина щомісяця отримує 2000 гривень стипендії. Каже, на прожиття цього не вистачає, тому знайшла підробіток. Вони витрачаються в районі тижня-двох тижнів. Це може потратитись найбільше на їду, звісно ж, також на якісь розваги, та, наприклад, навіть купити собі книжку. Зараз вони не сильно дешеві, як ми знаємо. Також на якийсь, наприклад, якийсь новий одяг. Разом із Катериною вирушаємо до продуктового магазину. Там купуємо продукти першої необхідності, а це крупи, м'ясо, консервації та олія. Три пачки соку, там мультифрукт давай. Це вийшло на приблизно суму 1000 гривень. Може бути. Так, мені цих продуктів хватить на 2 тижні, а тут тільки крупи, олія і та все. А от щодо молочних продуктів, фруктів та овочів, треба купляти їх майже кожен день, адже вони мають маленький термін придатності. Дівчина додає, якщо ж стипендії будуть у розмірі мінімальної зарплати, то це дозволить студентам повноцінно навчатися і не думати про додатковий заробіток. Ну, з зараз цінами дуже важко насправді, тому що навіть можу побачити, скільки коштує там їда, і 2000 максимально не вистачає на місяць, тому якось треба викручуватись. Але 8000 – хороша сума для прожитку на місяць. Коли ж запрацюють такі нововведення, поки невідомо. Адже народні обранці мають підтримати законопроєкт ще у другому читанні. Від створення міста і до сучасності в Івано-Франківську видадуть посібник про історію обласного центру. Підручник створюють у форматі коміксу для учнів 8-9 класів. Над його розробкою працюють одразу 13 фахівців. Поспілкувався з ними і наш Денис Лужний. Пізнавально та повчально. Посібний комікс про історію Івано-Франківська уже почали розробляти. В ньому опишуть події від створення Станіславова і до сьогодення. Найперше ми дійшли думки, що посібник має бути адаптований як для вчителя, так і для здобувачів освіти. По-перше, мінімум текстової інформації, яка би сприймалася дітьми і була написана дуже зрозумілою мовою, так, не науковими фразами, а зрозумілою мовою. Наша група хотіла це апробувати в дії, як вона це буде справді виглядати. І колектив творчих істориків домовились так, що матеріал насичений, переповнений фактажем, але ми повинні складність кожного з вчителя, науковця, фахівця, краєзнавця подати його формату А4. Тобто все найважливіше, найкраще, що було в місті Івану Станіславові до Івано-Франківську, подати в цей А4 формат. Пані Тетяна працює над завершальним розділом посібника. А це історія Івано-Франківська з 1991 року до сучасності. Доволі складний період, тому що ми це щось нове. В жодному з підручників немає такого моменту, коли саме рідний край описується на фоні цих історичних подій сучасності. Ізюминкою розділу, напевно, є те, що ми викремили культуру, ми викремили окремо відомих уродженців міста і подаємо це для дітей. Підручник про історію Івано-Франківська уже видавався. Щоправда, у далекому 2005-му. Після цього жодного посібника у світ не вийшло. З огляду на сучасні історичні події і те, що відбувається російсько-українська війна, наші діти повинні знати не тільки історію України, а загалом історію свого міста. Це дуже важливо, це актуально, тому що не знаючи свого минулого, ми не можемо прогнозувати своє майбутнє. Самі ж учні захвату від майбутнього посібника не приховують. Вивчати цей проект і цей предмет в школах потрібно. Наприклад, в Харкові є предмет харківознавство, у Львові є предмет вивчення «Я і Львів». У нас такого, на жаль, немає, і посібника для вивчення саме дітей 8-9 класів і загалом у школі не існує. І ідеєю створення цього посібника, як на мене, дуже хороша, тому що дітям потрібно знати історію свого міста і історію України загалом. Особливо цікавим для них є формат коміксу.
Мені дуже сподобалася ідея зробити його у форматі коміксу, оскільки це не тільки буде пізнавально, а й цікаво. Я вважаю, що це у світі історії щось нове, і для всіх учнів, які будуть навчатися за цим посібником, це буде не тільки цікаво, не тільки мудро в плані вивчення історії, але це також буде щось, що допоможе нам одразу візуалізувати ті події, які відбулися. Це буде тільки формат чорно-білий. І розмальовка з одної сторони, постаті, актуалізації в коміксу, що тут найважливіше. Тобто маленька картинка 3-4, яка подає цілу сторінку фактажу. Я думаю, що це буде цікаво. Посібник про історію Івано-Франківська планують завершити до 1 вересня. Популяризують вишиванку і працевлаштовують ветеранів. Колишній контррозвідник Олександр Ткачук разом з дружиною Яною відкрив цех із пошиття одягу в етностилі. Власну справу родина започаткувала в Івано-Франківську вже під час війни. На виробництві побувала наша Тетяна Дадак. Цей візерунок розробила моя дружина. Нитки чорного кольору по чорній тканині, воно досить стильно. І ми намагаємося також поєднувати традиційний стиль з більш сучасним. Таку вишиванку можна одягати під костюм на якісь там вечірні заходи, благодійні. Ще 2 роки тому Олександр не мав справ з вишиванками та й жив у столиці. Чоловік – колишній контррозвідник СБУ, який знешкоджував російських агентів. За плечима і робота в зоні ООС. Після звільнення працював в IT-компанії, та наступ росіян на Київ усе змінив. Подружжя відправили маленького сина до родичів на Франківщину, а самі пішли на блокпост. Орки проривалися на оболоні, на Нивки. Це була велика дорога. Там перегородили її блоками, і так як не було тоді достатньо військової сили, то приходили цивільні громадяни, розливали котелі Молотова і намагалися хоч якось стримати потенційне просування ворога. Ми займалися як і контролем в'їзду-виїзду автотранспорту, так і взагалі це був як певний бар'єр, так як росіяни вони спочатку відправляли свою розвідку, а вже потім їхали технікою. І вони оцінювали, чи варто, не варто перериватися. Якраз тоді і з'явилася ідея започаткувати власну справу із пошиття етноодягу. Знайомі і за кордоном, які допомагали нам із купівлею різних засобів, які потрібні були, і автомобілями, і ми в дарунок їм просто так вирішили от купувати вишиванки, і так ми з ними познайомилися. В Івано-Франківську бізнес будували з нуля завдяки державній підтримці. Швейне обладнання придбали за підтримки Українського ветеранського фонду. Дружина отримала фінансування за програмою «Її робота». Там була умова працевлаштування 2 людей. Вже в 23-му році я також отримав фінансування за програмою «Є робота», а також відкрилася нова можливість – це «Є робота» для ветеранів та членів сімей. Це дуже добре, що держава почала виокремлювати все-таки учасників бойових дій і надавати якісь преференції. Тому що це не тільки стимулює економіку, а також і показує, що військовослужбовці потрібні державі не тільки під час самої війни, а і в поствоєнний період в реінтеграції та в мирному суспільстві, можна сказати. Олександр показує одну із недавніх покупок техніки. Це 12-голова вишивальна машинка. Це професійна промислова техніка. Вона до нас приїхала буквально 2 тижні назад. Для неї ми спеціально вибивали стіну, тому що має бути отвір для заходу 2х2. Подавалася 2 кранами. І вона може одразу вишивати візерунок на 12 елементах. Це дуже зручно, або ж один елемент довжиною в 4,5 метри. Це значно пришвидшує виробництво. Дизайн майбутніх орнаментів для сорочок і суконь створює Яна. Одна з останніх розробок вишиванок. Вона йде вже без таких кутасиків, тому що ми їздили на різні, в різні музеї. І так як нам розказують, що оці кутасики, вони йдуть більше такі з радянщини, вони вже взяті. А до того йшли такі блузи без вишивки спереду,
сюди такі корали великі. Жінка додає, перевага їхнього виробництва – індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми відтворюємо старовинні вишивки, можемо навіть по фотографії відтворити вишивку. Люди приносять свої якісь бабусині старі рушнички, і ми їх трошки перерізаємо на блузки, сукні. Наразі на виробництві працює 10 людей, і серед них – учасники бойових дій. Воював Донецький напрямок, Верхньотурецьке, Бахмут, Авдіївка. Під Авдіївку поранення важке, звільнився. Звільнився по сімейним обставинам, багатодітна сім'я. Фізично я працювати не можу, в мене кусок стопи відірваний. Знайти практичну роботу неможливо зараз для мене. Ця робота мені дуже підійшла. Микола також відбивав атаки ворога на Донеччині. Розповідає, пошиття одягу для нього нова сфера. Знайшов таку роботу, вона так, як реабілітація, трохи забувається від того всього. Все рівно думаєш про хлопців, що там постійно. Не можеш своїх побратимів забути. Я ніколи не думав, що я буду таку роботу працювати, бо в мене була інша сфера діяльності. У мене було сільське господарство, дальнобой. А зараз такий стан здоров'я, що таку роботу не потягну, а ця така робота самий раз. Окрім пошиття етноодягу, Олександр та Яна займаються дронами, модифікують їх під певні військові потреби. Зміцнити м'язи, налагодити сон та зняти біль у спині. В Івано-Франківську організували безкоштовні заняття з йоги. Долучитися до них може кожен охочий, а більше про програму наша Вікторія Резун знає. Заняття з йоги позитивно впливають не лише на фізичне, а й на психологічне здоров'я, кажуть організатори. Вони допомагають, по-перше, спільноті дружити, знаходити спільне коло. Ми збираємося не тільки тут позайматися завдяки Жанні Шумак, дуже крутій тренерці, але й просто поспілкуватися. От ви зараз чуєте такий прекрасний гомін жіночий. Панянки збираються тут, щоб обсудити, може, якісь, наприклад, проблеми, задачі з діточками. Дуже багато тут спільнота збирається, щоб просто порозумітися і обмінятися думками, розслабитися. Тому це головне для нашого простору. Менторка групи – Жанна Шумак. Жінка вже понад 10 років займається йогою. 4 з них викладає. Ми багато дихаємо. Це не медитація, це просто на заглиблення в себе, щоб трішечки перестати думати про свої справи, про те, що трапляється, зануритись всередину, в своє тіло, налаштуватися. Також ми займаємося пранаямами. Це теж допомагає якось покращити свій ментальний стан. Це дуже важливо зараз. Всі думки відпускаємо. Виявляємо уявну кульку всередині і з вдохом надуваємо її у всі сторони. Вже не вперше відвідує заняття Наталія. В Івано-Франківськ дівчина переїхала з Луганської області ще в 22-му році. Каже, заняття з йоги допомагають їй відчути себе краще. Особливо ці дефіцитні рухи, як ми їх називаємо, яких не вистачає при роботі за столом, за комп'ютером. Після цієї йоги спина, шия, каже, велике дякую. Вони допомагають знайти якийсь внутрішній спокій і в цей час, і дійсно шукаєш такі можливості і знаходиш його тут, за що дуже вдячна. Заняття для початківців проводять щовівторка на місцевому стадіоні. Для групи базового рівня – щочетверга. Попередня реєстрація обов'язкова. Ось таким видався інформаційний тиждень очима кореспондентів Галичини. Я дякую всім за довіру і за те, що найближчим часом були з нами. Не втомлюйтесь допомагати Збройним силам України, адже кожен день, кожен тиждень наближує нас до перемоги. Побачимось!